Добрий вечір. Як завжди у цій порі на телеканалі «Миколаїв» вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. У Миколаєві департамент житлово-комунального господарства завершив перевірку з'їздів з тротуарів для людей з інвалідністю. Підпало 178 об'єктів з капітального і поточного ремонту в цих місцях. Як я й говорив, як я й припускав, там, де робився капітальний ремонт доріг, там розроблявся проект, тому порушень не виявлено. В місцях, де робився поточний ремонт, виявлено, частково виявлено із 178 об'єктів, 6 об'єктів, які будемо перероблювати. Це завищений підйом, це вузькі пандуси. У Миколаєві колишній учасник АТО разом з родиною власними силами відкрив ветеринарну клініку. У мене дружина ветеринар, багато років працює ветеринаром. І вирішили, що це буде нашою сімейною справою, оскільки в клініці потрібні і інші працівники, які будуть і адміністратор, прибиральник і все. Так що, я думаю, всі члени сім'ї будуть корисні в цьому бізнесі. Тому вийшло так, що це наша така сімейна справа. Хоч я не є ветеринар, але працюю. Незвичний концерт. Миколаєвом курсує трамвай з оркестром. З якої нагоди – дивіться у випуску. Про ці та інші події більш докладно. Департамент житлово-комунального господарства завершив перевірку з'їздів з тротуарів для людей з інвалідністю. Ініційована вона була міським головою Олександром Сінкевичем на прохання представників громадських організацій. Перевірялись об'єкти, споруджені у 2016, 2017 та 2018 роках, замовником яких був департамент ЖКГ. Підпало 178 об'єктів. Підпало 178 об'єктів з капітального і поточного ремонту в цих місцях. Як я й говорив, як я й припускав, там, де робився капітальний ремонт доріг, там розроблявся проект, тому порушень не виявлено. В місцях, де робився поточний ремонт, виявлено, частково виявлено із 178 об'єктів, 6 об'єктів, які будемо перероблювати. Це завищений підйом, це вузькі пандуси. Начальник управління технагляду назвав адреси всіх об'єктів, де потрібна переробка. Ми побували на двох. Перетин Пушкінською та Адміральською. Перевищений кут нахилу з'їзду. З'їзди виходять не на пішохідний перехід. Подібна ситуація на перетині вулиць Малої Морської та Шевченка. За які кошти будуть виправлені помилки? За счет подрядної організації. З ними вже провели переговори. За рахунок підрядної організації. З ними вже провели переговори. З ними зустрілись. Точніше, була перевірка, таким чином здійснена. Це були підрядні організації, технічний нагляд, там, де був капітальний ремонт, авторський нагляд. Ось така комісія була створена. Об'їхали ми всі об'єкти, тому підрядники добровільно взялись до 1 серпня. 1 серпня ми знову зустрічаємось на тих 8 об'єктах. 6 із доріг і 2 внутрішньоквартальних. Зустрічаємось на місці. Звичайно, до того нами буде супровід цих робіт. Тому 1 числа я вам гарантую, що ці питання будуть закриті у нас. 1 серпня разом з представниками управління технагляду ми перевіримо, чи виконали підрядники свої обіцянки переробити з'їзди з тротуарів. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Перспективам вирощування в Україні і на Миколаївщині, зокрема, ефіру олійних культур був присвячений семінар, що відбувся в рамках українського проєкту «Бізнес-розвитку плодоовочівництва». Цей проєкт фінансується урядом Канади і покликаний допомогти представникам малого та середнього бізнесу південних областей України. Практичну частину заходу провели на ділянці лаванди. Підприємство «Зелене господарство» надало цю плантацію Миколаївському національному аграрному університету для вивчення цих рослин. Ми тут проводимо дослідження з лаванди, монарди, шавлі лікарської, шавлі мускатної, шафрана. На цій ділянці висаджено 3 види лаванди, а всього їх відомо 47. Краса цих квітів далеко не єдина їх цінність. Це буквально рослина-фітонцид. Можна використовувати на ефірну олію, можна використовувати для реалізації в зеленому вигляді в якості декоративного оформлення, квіткового оформлення, для використання в вигляді саше, для виготовлення, вірніше, для збору дуже рідкісного і лікувального бджолиного меду.
Ну і використовується в якості добавок до різних харчових продуктів, до напоїв. Семінар з вивчення особливостей вирощування та переробки ефіроолійних культур зібрав науковців і практиків з різних куточків України. Хтось ділиться досвідом, хтось лише зацікавився нішевими культурами, тобто тими, що не займають тисячі гектарів, хоча є цінними. Деякі поля у нас розташовані на склонах, і там не дуже добрі врожаї, скажімо так, зернових культур або олійних. Я вирішив спробувати використати їх на більш нішеві культури, такі як ефірно-олійні культури. І кажучи, що я вже трошки вивчав цю тему, навіть коли ще за ранніх часів був в інституті в Сімферопольському ефірно-олійних культур, і там мав дуже добрі співбесіди з фахівцями цього напрямку, і мене це дуже зацікавило. А зараз деякий час пройшов, і я захотів знову вернутися до цієї теми, тому що це має бути цікаво, ну і корисно також. Оці рослини, прямо пряносмакові і ефіроолійні, вони на даний час дуже цінні в тому, що зараз така екологічна обстановка в Україні, в цілому світі, а ефірні олії і самі рослини ефіроолійні покращують як навколишнє середовище, так і дають продукції. Особливо зараз в Україні, де після анексії Криму, наша Херсонська область і Миколаївська область є таким регіоном, де можна їх поширювати, розмножувати, вирощувати. Цінні вони тим, що виділяють повітря бактерицидні, мають вони бактерицидні властивості. Цінні тим, що, як сказала, їх широке застосування. І от ефірну олію закупляють за дуже дорогі кошти за кордоном. Тому що в нас в Україні такого широкого вирощування, виробництва ефіроолійних рослин ще поки не набуло таких широких меж. Тому зараз з підйомом економіки в Україні нам потрібно залучати ефіроолійні культури в сільське господарство. Для малого і середнього бізнесу сьогодні ці культури можуть стати доволі таки вирішальним фактором в їхньому веденню сільського господарства, можуть стабілізувати господарство, підтримати на належному рівні. Ну і зазвичай не тільки економічний статок, комерційна діяльність, але і от естетичний все-таки. Також естетичне задоволення. Інесса Крашевець-Любченко має виробництво ефірної олії в Миколаєві і каже, що можливість появи конкурентів її абсолютно не лякає. Не лякає, тому що вистачить місце в цьому ринку, вистачить кожному виробнику. Я би взагалі б хотіла, щоб вони з'явилися, тому що ми маємо дефіцит цього ринку і саме в нашій Миколаївській області. Для того, щоб зробити вже якісне таке виробництво, ще треба багато чого вкладати, як фінансово, фізично, так і інтелектуально. Треба багато чому вчитися. Головне, що дають фермерам такі заходи – живе спілкування і суто конкретна інформація. Стараємося донести до людей, стараємося донести людям цінності нашого краю, показати людям можливості, що може вирости на нашій землі, і як з цього заробити якісь гроші, щоб можна було не лише на пенсію, нарікання на малу пенсію, жити далі з цим, але приносити якусь таку от користь і собі, і людям. Саме перше чергу – це інтеграція. Коли ми знаємо один одного і потім знаємо, які можливості є кожен в одному, ми можемо тоді інтегрувати свої можливості, бажання і йти далі. Я би сказала, що ще що в цьому такій зустрічі є, це відвертість. Це то, чого зараз це багато чого варте. Ті люди прийшли відверті і ті, які бажають працювати. А раз є бажання і є бажання об'єднуватися, результат обов'язково буде. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Ветеринарна клініка власними силами, як колишній учасник антитерористичної операції, за допомогою родини та побратимів відкрив медичний заклад. Дивіться далі у сюжеті.
Щоб знайти ветеринарну клініку, необхідно пройти за вказівниками у глиб подвір'я. Сам медичний заклад знаходиться у підвальному приміщенні п'ятиповерхового будинку. Підвал під лікарню колишній учасник антитерористичної операції Сергій Теслюк орендував рік тому. На ремонт та обладнання кімнат витратив 7 місяців та власні кошти. На всі приміщення часу та грошей не вистачило. Та операційна, приймальна і оглядова кімната зроблені за всіма стандартами. І в них вже лікують пацієнтів. Кошки вже приходять з інтоксикаціями. Вони під епідуральною анестезією сидять, у легкому наркозі, з мінімальним операційним полем. Все добре. Ветклініка для Сергія стала сімейним бізнесом. Окрім нього, тут працює його дружина Ганна та донька Дар'я. Це весь персонал закладу. У мене дружина ветеринар, багато років працює ветеринаром. І вирішили, що це буде нашою сімейною справою, оскільки в клініці потрібні і інші працівники, які будуть, і адміністратор, прибиральник і все. Так що, я думаю, всі члени сім'ї будуть корисні в цьому бізнесі. Тому вийшло так, що це наша тепер сімейна справа. Хоч я не є ветеринар, але працюю. Ганна – ліцензований лікар-ветеринар. За понад 10 років праці врятувала не одне життя. Вони приходять, коли в них болить живіт, коли в них лапи болять, там щось зуб ниє. І тут ще я. Тут починаю до них лізти, вони, звісно, не знаючи, хто я, не в шокі. Ну і треба їх успокаювати, казати якесь добре слово, щось десь за вушком почухати. Це була, звісно, мрія з дитинства мати свою клініку. Ну, чогось ніколи не думала, що воно якось збудеться, що воно буде. Колись буде. Це була мрія. Не всі мрії збуваються. Це збулося. 12-річна донька Дар'я пише картини для клініки, асистує матері та мріє стати ветеринаром. Тварини також живі істоти, їм потрібно допомагати. І дуже важко дивитися на вулицях, на собак, яких прив'язують до дерев, на кладовищах, до могил прив'язують. І таким є дуже добрі люди-волонтери, вони допомагають. І повинні бути клініки, які допомагають волонтерам лікувати таких тварин. Волонтер Олена – постійна гостя ветеринарної клініки. Сьогодні з нами прийшла Такса, її звати Роксі. Вона теж волонтерська, від неї відмовились хазяїва. Вона вже не молода, їй 8 років. Прийшла на огляд. Для мене важливо, щоб зі мною лікар розмовляв. Тому що мені не досить прийти, отримати просто аркуш, де буде вказан діагноз та якісь назначення. І Анна Михайловна, вона дуже гарно розповідає про всі проблеми тварини. Вона пояснює кожну маніпуляцію, яку вона робить. Також для чого зроблена кожна ін'єкція. Для мене це дуже важливо. У приймальні є ті, хто прийшов сюди вперше. Це наш перший песик. У нього невеличкий розлад шлунку. Перший раз звернулися за рекомендацією. Дуже сподобалась клініка, лікар. Свій проект ветклініки Сергій Теслюк подав на розгляд до програми обласної державної адміністрації із підтримки учасників антитерористичної операції, що відкривають власну справу. Як я казав, треба закінчити ремонт повністю. Потім нам приходиться відмовлятися від деяких операцій, тому що в нас немає обладнання всього, а воно медичне обладнання коштовне. Тому ці 50 тисяч вони будуть зовсім не лишні для підтримки нашого бізнесу. Сильно хоче коагулятор і барокамеру з кислородом. Це дійсно проблема, тому що коагулятор це такий собі, як електричний скальпель. Убирає ускладнення з операції, він надає більше можливості, більш тонші операції робити.
А барокамера, кислород надає шанс вижити тим, хто не може вижити. Лікарня продовжує працювати та виписувати вже здорових пацієнтів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський спецпризначений, співробітник роти патрульної служби поліції особливого призначення Миколаїв, лейтенант поліції В'ячеслав Тен здобув золото на турнірі з бойового самбо. Зараз він вже повернувся до нашого міста. І про змагання та про тренування В'ячеслав Тен розповів нашим журналістам. 9 ранку, а В'ячеслав Тен вже працює у залі. Говорить, бойове самбо допомагає у роботі. Ти себе чувствуєш намного уверенніше, тому що ти вже... Ти себе відчуваєш набагато впевненіше, тому що ти вже знаєш від людини, що очікувати. Навіть на тих затриманнях, ну, спокійно себе почуваєш. Немає якихось переживань. Бойове самбо якби цікаво те, що там можуть вдарити і коліном, і руками, і головою можуть, і з ліктя можуть. Ось мене розсікли, зашивали довго, невдало потрапив. Ну, цікаво дуже, мені подобається. Інтересно дуже, мені подобається. 22 та 23 червня у Києві відбувся традиційний турнір серед чоловіків із спортивного і бойового самбо на призи заслуженого тренера України Володимира Виноградова. На змагання зібрались близько 100 учасників із 6 регіонів України. Миколаївський спецпризначенець В'ячеслав Тен здобув перемогу у змаганнях у ваговій категорії до 68 кілограмів. Розповідає про своїх суперників. Ну, перший суперник такий мені показався, не, ну, більше борцом, я з ним... Больше боксировал, как бы не подпускал, потому что он был лучше меня в борьбе, и мне надо было с ним чисто боксировать. Ну, перший суперник такий мені здався, ну, більше борцем. Я з ним більше боксував, якби не підпускав, бо він був краще за мене в боротьбі, і мені треба було з ним чисто боксувати. Ну, вигравати за очками, нокаутувати, в такдаун відправити. А другий більш універсал був, він боровся і бив. Якби я його знав добре, побоювався, але виграв я його. А на рахунок третього, це дуже сильний суперник був з Херсона. Він всі свої бої закінчував достроково, і ми вийшли з ним у фінал. І ось він мені якраз розсік брову ліктем, так несподівано вийшло. І я на останніх хвилинах його кинув і переміг. Завдячує перемозі своїм незвичним тренуванням. Ой, готувався, тут інтересна підготовка йшла у мене. Я готувався і тут, а в цьому залі з ребятами, з тренером. Готувався, тут цікава підготовка йшла у мене. Я готувався і тут, в цьому залі, з хлопцями, з тренером Олегом Обревко. І ходив тренуватись з «Динамо», з Євгеном Кінцевим. Він чистить дзюдоїст, самбіст. Він мені саме допомагав. І я і там, і там. А тут саме система така ще більше ударної техніки, тактичної. Тому що тут хлопці, у кожного тут по 10-20 боїв професійних. Вони тут серйозні. Мені цікаво з ними працювати. Вони тут серйозні, і мені цікаво з ними працювати. Тренер Олег Обревко впевнений, що В'ячеслав Тен виборе в перемогу завдяки своїй праці та незламності. Благодаря упорному труду. Там були ребята, які дуже високого рівня, і це доказали. Завдяки наполегливій праці. Там були хлопці, які дуже високого рівня, і це довели його бої. Те, що він в фіналі посік брів, його могли зняти через це лікарі, але він проявив характер і здобув перемогу. Ну, він позитивний хлопець, він працьовитий, це серйозна якість. Ну, я думаю, багато показало і те, що він пройшов війну, і зараз продовжує займатися спортом. Не кожен піде туди. Не кожен піде туди. В'ячеслав Тен запевняє, це не остання його нагорода. Він і надалі продовжить займати призові місця на турнірах. Євгенія Голубова, Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Конфіскований за порушення митних правил мотоцикл у багатодітну сім'ю. В Україні діє програма Міністерства юстиції «Безоплатна передача», яка передбачає отримання арештованих чи конфіскованих речей людям чи організаціям, які цього потребують. Родина Ткачишиних із Миколаєва у Черкасах отримала транспортний засіб у подарунок. Докладніше у сюжеті наших черкаських колег.
Батько-вихователь Євгеній Ткачишин щойно з дороги до Черкас приїхав сам, без дружини та дітей. Взагалі про безоплатну передачу в нашій країні я слышал, взагалі про безкоштовну передачу в нашій країні я чув. Мабуть, роки 5-7 тому від інших прийомних батьків, що є така можливість отримати якусь техніку чи одяг. І взимку був час, і я вивчив це питання і подивився, що виявляється, дійсно дуже багато передають. На сайті державного підприємства «Сетам» є перелік найрізноманітніших речей – від транспортних засобів до зубних щиток. Спочатку приходять торги, і ті конфісковане майно, яке не продалось на аукціоні, воно виставляється в наш розділ на нашому сайті «Безоплатна передача». І там вже бажаючі можуть звернутися та отримати це майно. Ну, бажаючі це є військові частини, дитячі будинки, слідчі ізолятори, інші державні органи. Тобто установи, що потребують такої допомоги від держави. Усі претенденти на майно подають прохання про бажання його отримати. Спеціальна комісія розглядає заявки охочих і визначає майбутнього власника. В залежності від товару рішення приймаються колегіально членами комісії, про що, яке оголошується всім учасникам засідання. На конфіскації перебуває чимала кількість товарів, автомобілів. І все, що не підлягає реалізації, все, що не було реалізоване, все передається безоплатно, без виключення. Після підписання документів про передачу мотоцикла Євгеній Ткачишин пробує його прогріти, але поки що транспортний засіб не заводиться. Відремонтуємо і будемо кататися, і виїжджати. У сім'ї Ткачишин проживає 9 дітей, 3 власних і 6 прийомних. Окрім мотоцикла, у сім'ї є інші автотранспортні засоби. У нас є мікроавтобус, на якому ми перевозимо діток. Він, звісно, маленький, всього на 12 місць, але ми якось обходимося. Є легкий автомобіль, ще ми їздити навіть. Виїжджаємо на спеціальні майданчики, де можна, де навчають їздити. І ми, дітей від 13-14 років, вже вчимо керувати автомобілем. І Сузукі 1996 року випуску вже стоїть у Миколаївському автосервісі. Які плани у сім'ї Ткачишиних на транспортний засіб, який їм подарували, дізнавались наші журналісти. Про те, що в Україні існує така програма «Безоплатна передача користування конфіскованого майна», Євген Ткачишин дізнався 6 років тому. Право на отримання конфіскату мають органи державної влади, заклади охорони здоров'я, освіти тощо, воєнізовані формування, а також такі сім'ї, як у Євгена Ткачишина. Ми, як дитячий будинок сімейного типу, потрапляємо під статус тих організацій, які мають право отримувати безоплатно те чи інше майно від держави. У Євгена Ткачишина 3 своїх та 6 прийомних дітей. Отримати легковий транспорт у такий спосіб не вийшло, тому в січні цього року подав заявку на мотоцикл. І влітку отримав позитивну відповідь. Тим більше, що наші діти мають хист до техніки. Ми їздимо на мотокроси, гонки, ми є свідками всього цього. Багато емоцій. Бачили там хлопця років 10, здається, він посідав перші місця. Ну і завжди було таке бажання. А тут з'явилася можливість. Ну, спробуємо. Одразу по прибутті до Миколаєва Євген Ткачишин привіз мотоцикл до автосервісу. Після ремонту і відновлення байку його треба буде поставити на облік та зареєструвати. А тоді вже багатодітний батько Євген Ткачишин навчатиме своїх дітей керувати мотоциклом. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня військово-морських сил Збройних сил України сьогодні містом курсує святковий трамвай з оркестром Миколаївського гарнізону військово-морських сил Збройних сил України. На нестандартному концерті побували і наші журналісти. Розпочав свій маршрут святковий трамвай від будинку культури будівельників. Першу зупинку зробив на вулиці Соборній, де військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади військово-морських сил Збройних сил України із 14 артистів вийшли з трамваю та дали невеличкий концерт на головній вулиці міста. Мар
Марина Тасикевич з дочкою дізналися про концерт із соціальної мережі. Мій чоловік також музикант Віктор Тасикевич. Ну і ми з задоволенням, звичайно ж, вирушили разом трішки поподорожувати разом з оркестром. У програмі святкового концерту були представлені різноманітні жанрові композиції. Різні форми, як і від сучасності до сьогодення, українські тематика, зарубіжні пісні. Мета акції – заохотити містян до святкування Дня військово-морських сил Збройних сил України, що відбудеться 1 липня на 8-му причалі. Це буде показ військової техніки, військових кораблів та проведення урочистого заходження кораблів командуючим військово-морських сил. І також буде концертна програма відбуватися. Курсував святковий трамвай містом близько 2 годин. Завершив свій маршрут на зупинці «Електронна». Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю вдалого завершення дня.